Для хворих на COVID-19 термін самоізоляції скоротили до 5 днів через короткий інкубаційний період омікрону. Основна умова – відсутність симптомів. Міністерство охорони здоров'я на цьому тижні анонсувало щодо скорочення терміну перебування на ізоляції, самоізоляції пацієнтів з ковідом. Це пов'язано із, перше, із циркуляцією в Україні штаму омікрон. Як ми знаємо, наприклад, навіть по Закарпаттю минулого тижня було відправлені 25 зірців на секвенування, 23 з них підтвердили, що це є омікрон. Якщо минуло менше як 5 днів, а результат ПЛР-тестування негативний, то це також є підставою для завершення самоізоляції. Якщо ще місяць назад із 30 зірців один виявився омікрон, решта було дельта, то зараз можна сміло сказати, що дійсно на Закарпатті це є омікрон. Омікрон, він є, характеризується більшою контактністю, але все ж таки більш легким перебігом. На це і показує за два тижні ми фактично історичну, як можна назвати, антирекорди, більше 10 тисяч виявлених випадків. В минулої хвилі фактично перед червоною зоною в березні місяці ми мали трохи більше 3 тисяч, і після цього ми підійшли в червону зону. Раніше обов'язкова самоізоляція тривала 10 днів, тобто з часу появи симптомів або отримання позитивного результату тестування мало пройти 10 днів та ще 3 дні, протягом яких не мало бути симптомів COVID-19. Відсоток госпіталізованих і знизився, якщо при попередній хвилі це був майже кожен третій, який потребував госпіталізації, тобто із 1000 виявлених 300-350 людей потребували госпіталізації стаціонарно лікування, то при цій хвилі, при штаму омікрон, це є 10-12% потребують госпіталізації. Тому, враховуючи швидкий перебіг, реально люди на третій-четвертий день, ми говоримо за амбулаторне лікування, ті пацієнти, які не мають супутніх ускладнень і добре фактично переносять, не потрібно 14 днів, як це було при попередніх штамах і хвилях, не знаходиться на самоізоляції. Реально через 5-7 днів людина абсолютно не вбачається хворою, перездає тести, і вони, як зазвичай, негативні.